Першим ділом хочу вас поцікавитися. Ми зараз всі, от уже, в принципі, це трошки згортається, але переживаємо період такої довготривалої соціальної дистанції. Як ви справляєтесь з нею? Вам чогось не вистачає? Ну, в мене, в принципі, не було соціальної дистанції. У мене є автомобіль, і зараз і ми їздили з дружиною там. Гості до батьків одних, інших, проводили час на природі, зустрічалися з близькими людьми, тому, ну, і я, як правило, в мене, я так живу, що я спілкуюсь з обмеженим колом людей, тому, в принципі, взагалі нічого не змінилося. Тобто, контакт з людьми такий самий, як був раніше? Так. Да. Нема такого, що хочеться обняти когось більше, ніж зазвичай? Так ні, цих, кого я хочу обняти, я з ними зустрічаюся. Ну, що, якби не було автомобіля, то, в принципі, метро не їздить, то це технічно складно. Ось в чому. Ну, транспортне обмеження. Так, вийшов, сів, приїхав, зайшов в квартиру, якийсь чи будинок, і все те саме. А ви родом із Києва? Ні, з Конотопу. А коли в Київ перебралися? У 2004-му. Пам'ятаєте, як переїжджали? З якими відчуттями, з якими емоціями? Ну, саме не переїжджав, а пам'ятаю, ну, я вступив там в університет Драгоманова спочатку, і я приїхав в Київ в середині літа, у мене була там співбесіда, за один день я вступив, поїхав назад додому, потім приїхав, поселився в гуртожиток, поїхав додому, і потім вже приїхав в гуртожиток. І десь тиждень жив в Києві, перші вихідні, я дзвонив друзям і говорив по телефону, і вони там сиділи у дворі, щось там займали, ну, от як завжди там сиділи, нічого не робили, там щось. І оце була така ностальгія, грустішка, що я не з ними, а ось тут стою на балконі, в гуртожитку, і що не можу проводити час з своїми друзями, а тут купа якихось незнайомих людей. Це те, що мені запам'яталось. А так, пам'ятаю, чергу поселення в гуртожиток, яка кімната, та й все. Особливо ніяких переїздів не було. Ну, як би сказати. Батьки... Ті, що мається на... Так, все правильно. Ваші батьки лишилися в Конотопі? Так. Ви часто їздите туди зараз? Ну, або раніше, до карантину. Ну, раз на 3 місяці, півроку, на тиждень до карантину. А з якого віку ви себе пам'ятаєте? З якого віку? Ну, пам'ятаються якісь ситуації, а які відповідають якому віку, це не зрозуміло. Ну, тобто ти ж себе не усвідомлюєш там, о, ця ситуація трапилась 4 роки. Пам'ятаю, я там в трусах бігаю по двору, там збив коліна, ще щось. Ну, які... пам'ятаю, це така ситуація з дитячого садку, що ми на тихій годині мали спати, а в нас був такий прикол, що треба відпроситись в туалет, і там ці гребінці дітей, треба виламати зубчики, типу, в кого більше зубчиків буде. І мене піймали, як я ламаю ці зубчики, сказали купити новий гребінець дитині, і мені треба сказати це батькам, я сиджу вдома, по телевізору йде концерт, і оці всі якісь, ну, ці всі телевізійні, типу, якісь концерти 2 години. Іде цей концерт, якась музичка, я сижу, думаю, блін, все так прикольно, грає музика, всі такі розслаблені, щасливі, безтурботні, а мені зараз треба сказати, що я так, по-перше, якось пояснити, чого я це взагалі робив, що наше ламати, типу, зубчики в цих гребінцях, і це якийсь, типу, тупізм. І що треба купити новий цей гребінець. Це, я пам'ятаю, таку ситуацію. Який у вас найприємніший спогад з дитинства? Найприємніший? Ну, якщо про приємніші, то це я в ігри грав, у нас у дворі багато дітей було,
такий дуже великий двір, найдовший будинок у місті. І за цього дуже багато ігор постійно. Ми там грали в казаков, розбойників, пекаря, слона, футбол цілодобово. Потім дуже багато фруктових дерев. Тому я знав в місті, де найсмачніші там абрикоси, вишні, черешні, груші, яблука. І ми ходили цілодобово, обносили ці всі дерева, збирали там за пазухою. Ну, у мене все дитинство приємне. Кожну секунду, ну, якраз. Який найнеприємніший спогад? Найнеприємніший? Ну, найнеприємніший, це мені не подобалось картоплю саджати, і треба було з великом їздити, коротше, возити ці мішки, картошка, всі. Стосується у дворі, а мені треба їхати на город. Коротше, все, що пов'язано з огородами, але це не дуже мені подобалося. Комарі там постійно. Ну, ви вважаєте, а чи правильно забувати щось погане? Ну, це таке якесь питання від свідомості. Я просто на цю тему дуже багато. Я цікавився цим питанням. У мене є відповідь на це питання там годин на 10, умовно. Типу, і тому зараз одну секунду так сказати там так неправильно, але це не про це, якби. Тобто є свідомість, є підсвідомість, є ресурс організму. Тобто ми самі, це ілюзія, що ми щось вирішуємо, чи правильно, чи неправильно. В організму є фізичні ресурси щось утримувати в фокусі уваги, то це утримується. Якщо дуже багато там травм у людини, то вони витісняються, тому що якщо всі вони пам'ятались, то ця людина померла просто від стресу. Ну, це якби не питання правильно чи неправильно, а це, ну, це більше, щоб якби. Ну добре, а то якщо, якщо от вибирати здатність забувати, це більше рятує життя чи нищить життя, як би ви вибрали? Ну це просто про адаптацію. Це створює умови для того, щоб організм залишався живим, ось і все. А це якісь фізичні процеси, на які ми ніяк не впливаємо. Тобто ми можемо про це думати тільки в той момент, коли ми вийшли на якусь точку безпечного середовища для себе, якогось там забезпечення якихось ресурсів, коли є можливість, вільний час взагалі подумати, що ти отримав якийсь біль чи там щось неприємне, і в цьому стані там спокою, задоволення життям, щастя, ти можеш якось об'єктивно подивитись, проаналізувати там якісь свої ці больові моменти. Тому це все теж залежить від це все від контексту. Тобто так загально, тобто якщо є конкретна ситуація, я можу сказати ці ситуації, як я думаю, а так загально от дати один ярлик для всіх, це я не можу так. А вас колись зраджували? Ну, я так само, в мене нема такого. Це якийсь контекст зраджували, який я розумію. От, можливо, ти який вкладаєш це, то в мене просто інше розуміння. Ні, в мене не зраджували, тому що я ні від кого не вимагаю преданості, як це українською. Відданості. Відданості. Для мене відданість – це ілюзія, міф, це якась забабон, забаганка, типу, щось про насилля, про несвободу волі. А ви зраджували? Я так само, я вільна людина, не можу зраджувати. Якщо мої погляди на життя змінюються протягом життя, та кожної людини, то я нікому не можу нічого обіцяти, як я можу обіцяти, що щось не зраджу, чи ще щось. Якщо я не знаю, про що я буду думати, чи які в мене будуть думки, чи ставлення до чогось через хвилину, дві, день, тиждень. Я думаю, не мене не зраджували, ні я нікого не зраджував. Ну, зі свого розуміння
цієї теми. А як Але ви... я... розумієте? А як ви розумієте, що таке зрада? Невідповідність якимось поглядам, які були до цього. Тобто це зміна ситуації порівняні з тою, як вони... Та я не знаю, зрада – це силовий, це відданість або це якась маніпулятивна річ, де йде не про взаємодію, а про прив'язання людини за допомогою такого класного слова, як відданість. От є придумане дуже класне слово. Ну і багато. Це так прив'язуючи за допомогою різних цитат, метафор, вирваних думок відомих людей. Наприклад, береться якась гарна фраза, яка от звучить безапеляційно, типа як константа істини, і типа, ну як же, ось типа время труться перетрут, там робота не волк, там лес не убіж, що там, не знаю, світло вив мене і не піймав. Ну, просто можна любу фразу, де просто є красива форма. Тобто, дуже часто в цьому форма підмінює суть. Суть, от що таке зрада чи відданість, це ти говориш, я буду поруч з тобою, чи буду допомагати. Ну, зараз я хочу це робити. Міняється контекст, міняється відношення до нього. Тобто не можна нікому, я нікому нічого не обіцяю. А ви любили колись? Так, любив і люблю. А вас люблю? Любити. Так. А що таке любов? Любов. Любов – це намагання зрозуміти іншу людину, і турбуватись і бути поруч. Що таке турбота? Турбота. Це зрозуміти, що хоче інша людина, чи які в неї бажання, і допомогти в їх реалізації. Як ви в вашій родині продовжуєте пам'ять про людину? У вас є якісь ритуали пам'яті, пов'язані з тим, щоб запам'ятати, згадувати людину? Ритуали пам'яті? Ні, думаю, ритуалів пам'яті немає. Я просто... Якщо якісь в житті є ситуації, коли щось відбувається і це викликає паралелі з якимись ситуаціями з минулого, які пов'язані, наприклад, з людьми, яких вже немає, то просто згадується це, ну, проводиться ця паралель. І таким чином і згадується людина. Ви знаєте свої попередні покоління вашої родини? Дідусю, бабуся, прабабусю, прадідусю? Ну так, от мене якраз ця тема зацікавила десь 3-4 роки тому. Може більше. Ну, якийсь певний етап свого життя мене це почало цікавити, і я почав батьків, родичів розпитувати про них. От на даний момент, ніби, ну, все, що вони могли розповісти, вже порозповідали, я думаю над наступними питаннями, які можна задати, щоб більше дізнатися. У вас є якісь історії в родині, пов'язані з Другою світовою? От якраз я про це думав, от моїй сім'ї. Ну, є історії, от нещодавно, от я там щось маму питав, що важко було, треба було багато працювати. Ну, знаєте, і то це не з Другою світовою, а вже якби після Другої світової, от той час, коли ну, нічого не було, і було, типу, там мама каже, що вона ходила в школу. Там були одні там сапожки на декілька дітей, чи щось там одягу не було, чи як вони з татом їздили в місто і купували одяг, і що от вона казала, що тато їй купував все, що вона хотіла, і не от як зараз є, що батьки нав'язують, типу, що дітям носити, от тобі це більше підійде те, а що їй ніхто не нав'язував, навіть тоді, що вона сама собі купувала от все, що подобалось, потім вони приїжджали додому, і мама казала, ой, тут не так, не практично, ще щось. А моїй мамі було, типу, пофіг, що вона, тому що тата їй нічого не нав'язував. Це такі спогади.
А про Другу світову ніяк, як у нас якось там звідки мої батьки з одного села родом, і воно таке досить віддалене від іншої цивілізації. Воно на річці Сейм стоїть, і воно таке унікальне в своєму роді. Мені здається, що от пощастило моїй родині, що якби мої предки жили в місті, то це більш якось би. Це 20 століття пройшлося по моєму роду. А от що я розумію, от я аналізував себе, чому в мене такі погляди на життя, чому я дію так, не інакше, мислю. Ну, тобто я відчував завжди, що я якось відрізняюсь від своїх оточення свого і інших людей. І от я якраз аналізував, думав, чого це так. То я зрозумів, що от моїй просто родині і відповідно мені пощастило, що оця вся жесть, ці всі травми, от повз мою родину з обох сторін пройшло. Ну, тільки що важко було працювати, а так, в принципі, коротше, мої предки – діти хаосу, і от вони уникнули цих всіх тоталітарних систем, вони повністю от якось якимось чином просто перемогли це все. І от я так само, на мене якось надіють якісь систематизуючі чинники. Я от розумію, що я не розумію, чому мені треба звертати увагу на щось, що відбувається зовні чи навколо, якщо це ніяким чином не впливає на те, що хочу я, і те, як мені робити те, що хочу я. І ми якось не пересікаємося. Колись зрозумів суть фрази, що треба боротись не проти чогось, а за щось. І от я просто розумію, за що мені боротись, чого прагнути, і я просто живу з тим. Мені не 20-те століття, не якийсь там, не 21-й, ні. Ну, це контекст, в якому я дію, ось і все. Це реальність, в якій я знаходжусь, вона не хороша, не погана, вона просто є така, яка є, і мені, я виходжу з того, роблю те, що можу, в тих умовах, в яких знаходжусь, і все. Це дуже допомагає. Типа, нема такого, що от, якби в мене було там таке-таке, то я би робив то-те-те. Тобто цих, якраз те, що я бачу у більшості людей, проблема, що вони нічого не роблять, от мої друзі там з Могилянки чи з Кирпенка-Карга, вони, я такий нещасний, все погано, от якби був кіноринок в Україні, або там, або щось те, або все, я б тоді робив то, або це. В мене такого ніколи не було. Я робив завжди те, що можу от зараз на дану секунду адекватно, об'єктивно робити, роблю. Уже звики, це вже як звичка, і от хороші, звички формують нашу долю. То мені ця звичка допомагає дуже сильно. Мені що карантин, що був, що нема, що буде, що вимре 90% населення планети, що 100%, мені якось взагалі все одно. Тобто я підлаштовуюсь під контекст, дію, в мене нема добре, погано. Ви колись були в Києві, в Бабиному Яру? Да. Я там жив поруч на Петропавлівській вулиці. Які? Це там, де це в розі стоїть цей хлопчик з торбинкою, і вулиця вверх. Здається, що це вона, Петропавлівська. Да. Я жив наверху цієї вулиці. І дуже часто ходив прогулятись по Бабиному Яру. Потім я потрапив один раз, якісь люди мав зніматися, чи знімається фільм про Бабин Яр. І це була спеціальна екскурсія для кіношників, для команди знімальної, яка буде знімати цей фільм. Для них там щось 4 чи 5 годин була екскурсія з купою фактів, з якоюсь там професійною людиною. Почув про це, а я це мав хтось з моїх друзів іти. Я попросився теж туди, мені цікаво було. Я теж пішов послухати, був на цій екскурсії. Потім на цьому Карандаше, коли там бував, то там теж я прохід і там ходив. Ну і колись навіть вночі сам ходив, там гуляв, зараз дуже прикольно. Які у вас відчуття там? Відчуття? Ніяких абсолютно. Як звичайне місце.
Як ви вважаєте, чому відбуваються такі трагедії, як Голокост? Ну, того, що людина може бути або краще за тварину, або гірше за тварину. То якщо прийняти таку константу людської природи, то це просто був час, коли ми були гірше за тварин, або людський рід, і все. Тобто це могло бути ще в 10 разів гірше. Тобто допомагає в аналізі якихось історичних подій примінення, саме от якщо кажуть історія, теж одна з красивих безглуздих фраз, типа історія не терпить там сослагательного, типа що аби то, аби сьо, типа як є, і ми це аналізуємо. Ну, для себе я вважаю, що це неправильно. Могли знищити всіх євреїв взагалі. Зараз от нема якихось видів тварин. Ми ж не кажемо, вже скільки зникає тварин різних по планеті, народностей. В Америці немає індійців, якихось там майя зникли, там ще щось. Ну так само могли взагалі всіх євреїв знищити. Зараз євреї могли бути просто на картинках. Могло таке бути? Могло. Тому могли взагалі не знищувати. Могли, могли. Могло не бути цих війн. Могло. Тому я спокійно ставлюсь. Тобто в мене є внутрішні ресурси, от я там потрапив в дитячий табір один, називається «Світ моєї мрії». Його психологи проводять для дітей. Я там цим психологам задавав багато питань різних, да, і зрозумів, це зводиться до того, нашого чого аналіз, як ми сприймаємо певні події, явища чи якісь факти, все залежить від нашого внутрішнього ресурсу сприйняти це. Якщо ресурсу мало, то нам, блін, не знаю, там роздавить мурав'я, людина буде плакати 3 години. Є такі люди, я бачу, там хтось наступив на просто буде повсти улітка, і випадково людина наступить на улітку в лісі, вона розстроїться, в неї буде поганий настрій тиждень, що вона улітку роздавила. А хтось уб'є мільйони людей, в нього навіть не погіршиться настрій, типу, він вже буде довольний. Типа, комусь поет, у мене вистачає не впадати в якусь депресію чи якийсь типу мнімий гнів, типу, що о, це жахливо, це було погано, бла-бла-бла. Ну, це якась маніпулятивна форма, я от проти маніпуляції, типу, що далі? Ну, було. Просто, ну, це, і це все залежить, це дуже, люди діляться на 2 категорії, типу, ті, в кого конкретно загинули родичі там, і це зрозуміло. Тобто все, любе явище, воно сприймається 2 видами. Типу, якщо це тебе не стосується, от мене це взагалі ніяким чином не стосується, мені це якось, я чесно кажу, мені, ну якось, окей, було, типу, давайте робити, щоб далі це не повторилось. І другий варіант, це якщо б в мене півродини там загинуло. Звичайно, якби це мої бабушки, дідушки загинули, чи якісь тьоті, дяді, то це так само, як зараз коронавірус. Типу, хай, о, там одні кажуть, хай вимруть ці пенсіонери, супер, менше буде дебілов за Зеленського голосувати. Але ти думаєш спочатку, о, ну класно, реально вимруть ці всі ідіоти, типу, прикольно, але потім думаєш, блін, так там мої родичі теж підпадають в цю категорію. І коли це вже, чи готовий ти, щоб умерли і твої родичі для того, щоб случилось благо і не ходили пенсіонери на вибори, типу, да? Чи там в АТО, давайте росіян погоним, типу, давайте чуваків фігачте цих, блін, на Донбасі, орків, а зараз мій племінник там в АТО. Я думаю, чи готов, щоб я мій племінник загинув ради того, щоб Росія пішла додому? От я тут, коли це вже, тобто діляться, людину, її думку можна питати конкретно тільки тоді, коли це стосується цієї людини. А ці всі з чужими руками легко жар загрібати, знаєте. Дуже багато цих людей, які там проти Росії, тільки вони, у них там з родичів нікого немає, і вони, ну, якби, чи готові, давайте, будь ласка, свою дитину туди, автомат в руки пішов. Сам, ну, теж сам, родичі інших людей більш жаль, ніж себе. Навіть якщо людина сама, там вона не об'єктивна. Що в нас більшості люди своє життя не цінують. Тобто в нас в Україні, типу, цінність свого життя, ну, тобто, немає цієї людської гідності. Українці, ну, от, моє відчуття, вони там свій їдять, що попало, п'ють, курять, екологія,
не відпочивають. Ну, тобто у нас людина не цінує своє життя, як вона може там висловлюватись про цінність життя іншого, якщо люди в більшості себе не цінують. Типу. Вони до себе ставляться, що унітаз, що людина – це одне, ну, паралель. Це живий унітаз, по суті. Угу. Чи правильно я розумію? От ви казали до цього про ресурс і про те, як пережити там ту чи іншу смерть. Виходить, що, за вашими словами, відсутність емпатії – це сильна сторона людська? Що таке емпатія просто? А що для вас емпатія? Ну, так це для себе ти приймаєш, що це трагедія. Ти говориш, я кажу, що там, так, це трагедія. Але якщо нема форма, є сутність і форма, є якесь явище, емпатія. Дуже часто людей, от я знаю, і є такі, ну, типу, купа масок. Люди навіть одягають маску, типу, благородності, що в них є емпатія, щоб бути частиною стада, в якому вони знаходяться, бо зараз вони відслідковують. Людина – це тварина в першу чергу. Вона відслідковує, що навколо її оточення всі такі емоційно кажуть, блін, це трагедія. І вона розуміє, що якщо так не буду робити, то я не буду частиною цього стада. Типу. І вона так само проявляє. Ми думаємо, що це емпатія, але це маска. Але якщо це дійсно емпатія, якщо вона дійсно не... Будучи... Дійсно, хто, от якраз хто може, хто є джерелом тієї міри, хто нас судить, хто може судити, от казати, от я чи ти, ми можемо сказати, у цієї людини дійсно емпатія, у цієї людини немає емпатії. Мене зацікавила тема психології, як працює мозок, я там от, Роберта Сапольського слухаю лекції, і зараз на даний момент я розумію, що тема роботи нашого мозку людини як машини, типу, ну, такі організми нашої психіки досліджені на ноль. От на даний момент, на 2020 рік, на мою думку, я знаю, що явище емпатії досліджене на нуль. Mm-hmm. Тому зараз розмовляти, тобто зараз актуально казати, що є емпатія як явище, і давайте його досліджувати. Що зробити в науці, щоб про емпатію дізналися, вивчили, що таке емпатія, ми знали, що таке емпатія, а не казати, типа, ми знаємо, це яка атомна енергія в 18 столітті. В 18 столітті багато знали про атомну енергетику. Так само ми зараз, 2020, я думаю, в 3020 про емпатію буде більше відомо. Але на даний момент, що таке емпатія, особисто я все, що я читав, і все, що думають люди, все не зрозуміло. Ну, це занадто складне явище для того, щоб взагалі брати, судити, що таке емпатія. Mm-hmm. Ну, це я так думаю. Може, хтось і знає, а я просто цього не розумію. Таке теж можливо. Ну, часто я бачу, на мій погляд, що за емпатію є, щоб гарний соціальний статус людина. Я емпатичний, це підвищує мій, типу, як образ, і я там маю вигідніший соціальний статус. Оце я бачу часто підміну емпатії за тим, що, ну, я точно знаю, що горе, або якась трагедія – це дуже акустичний формат, і це людина, ну, от коли мені погано, чи щось мене торкає, мені щось болить, я не можу ходити і про всім про це розказувати, я сижу по собі. Тобто я бачу, як я реагую на трагедію якусь, або щось те, що неприємно, і це дуже не публічний формат. Тобто люди, які публічно можуть роз'являти, про якісь трагедії, там, гори, ще щось, то це, ну, знаєш, цих людей це не стосується. Або це псевдоемпатія, псевдовирішення. Тобто це просто багато галасу з нічого. Тобто, ну, є, говорять про це, що далі? Всім іншим посрать на це, типу. Тобто, коли є перегиб в сторону, давайте всі за емпатію, чого ви такі байдужі, давайте щось там, бла-бла-бла, то я ж от я просто за результат будь-які дії. Який результат? Всі інші, вони просто такі тікають, ну, типу, не можна нав'язати щось людям. Тобто це про нав'язування якесь більше. А людина, якщо в неї немає ресурсу, в неї куча своїх проблем, це як оці попрошайки в метро з фоточками дітей і просто нереальними децибелами, якими вони сповіщають нас, що це дитина якась травма. Що ми бачимо, як реагують люди в метро? От я дивлюсь, мені цікаво дивитися, от я теж вивчаю емпатію, от про емпатію. Всі люди просто потуплюються вниз, максимально, типу, абстрагуються, щоб взагалі навіть не подивитись на цю людину.
не те, щоб допомогти. Оце зараз в суспільстві таке розуміння емпатії. Як ви вважаєте, як має виглядати сьогодні сучасний меморіал, присвячений жертвам Голокосту? У мене просто взагалі меморіали ніякі. От нас в місті в Конотопі, от моя школа, де та напроти парк, і там меморіал загиблим Другій світовій війні. Ну, чесно, для мене це було просто купа бетону. Але якщо сприймати якісь символізми, пам'ятники, от я за все живе. Тобто, якщо це буде... От мені, я зараз переїхав, навіть жив на Харківській метро, зараз переїхав на Дарницю. І в мене тут двоповерхові будиночки, купа дерев, а там багато висоток і мало дерев. Я розумію, що я краще все почуваю, де менше бетону, більше природи живого. Якщо меморіал – це за щось живе, то це має бути якраз маніфестація життя, то це має бути відсутність неживої матерії. Наприклад, що? Камінь, бетон. Наприклад, тоді що це має бути? Квіти, дерева. Все живе, квіти, дерева, якісь соняшники, не знаю. Якийсь пам'ятник природі живому, там білочок завести, якихось тваринки, щоб там жили. Ну, дбати про, як можна, люди, от, трагедія, знищують живе. От просто, щось живе, знищують. Це погано. Ми кажемо, ми люди, ми кажемо, що знищувати живе погано. Ми хочемо зробити акцент, щоб був ось таке, і що, як ми покажемо, що, тобто, як довести, щоб не було в майбутньому? Значить, показати цінність живого і привити любов до чогось живого. Ну, логічно. Ми ж меморіал робимо, оце так само, меморіал робиться з ухилом назад. Тобто, для чого ми робимо меморіал? Для того, щоб в майбутньому не з'явились такі моральні уроди і так не пали людські цінності, настільки люди не були жорстокі, щоб не повторити цю трагедію, чи для чого, чи для чого, ну, яка мета цього меморіалу, якщо так запитати. Я бачу, мета – це, щоб в майбутньому цього не було. А як от зробити, щоб цьому в майбутньому не було, як ви думаєте? Прививати любов до живого. Якщо людина любить живе, як от цей маленький Гітлер, там, типу, якби... От в нього були вдома трагедії, його в сім'ї там погано було. От в нього, це ж, ну, типу, людини з дитинства, ну от, щоб не було цього, зараз дітям треба, от, будь ласка, типу, от народжуються в Україні діти. Звідки ми знаємо, що не народиться в Україні якийсь хлопчик в Києві, який не стане через 50 років новим Гітлером і закінчить його справу. Скаже, в мене мета життя, от в нього не вийшло всіх євреїв знищити, давайте, а в мене вийде. Ну таке ж може бути. Як зробити, щоб цей хлопчик не став таким, от, не поставив собі таку мету, чи дівчинка, не обов'язково хлопчик. А як зробити? Для цього треба любити дітей, давати нормальні садки, школи, в родині теплі стосунки, навколо багато живого, природ. Мені, я в дитинстві їздив в село, купався в річці, ходив в походи, їздив в табір, який в лісі. Тобто в мене все дитинство пройшло в природі, і з цього я її люблю. Природа – це частина живого, все інше живе – це частина природи. І по накопительному ефекту я люблю і людей, відповідно. І євреїв, відповідно, люблю. Бо, ну, але любов до євреїв йде через любов до курочки, гусочки, коровки, річки, божої коровки, берези, клена. Не може людина народитись в місті. От я, в мене багато друзів, киян, наприклад, і я дивлюсь, от я раніше думав, що вони такі якісь сухі, якісь в'ялі. А вони, блін, все життя прожили серед бетону, типу, моя там подружка каже, а що це за дерево? Я кажу, рябіна. Вона каже, яка рябіна? У мене просто 20 років, мені, в мене винос мозку, що людина не знає, як рябіна виглядає. Я не міг добу в себе прийти. Як таке може бути? Ви так говорите, що от може народитися там через там кількість, там якусь певну кількість років може народитися хтось так само жорстокий, як Гітлер. Але чи правильно розумію, ви вважаєте тоді, що це за цю трагедію відповідальна одна людина? Чи це все-таки, ну, якби суспільство дозволяє також цій людині такі вчинки робити?
Так, ми є принципи поведінки людини в толпі і наодинці самим собою. Є масова психологія, яку там досліджував Фром, наприклад. А є людина, коли наодинці самим собою знаходиться. І це різні види відповідальності, і це, ну, як за колектив. Просто в колективі і в суспільстві де знайти оцю колективну відповідальність, так? Що це? Цього не існує. Ну, як суспільство, яке, що значить суспільство? Суспільство, наше тіло от, складається з якихось клітинок. Так само суспільство з клітинок. Типу, в першу чергу суспільство формується з тисяч цих сімей, маленьких організацій, якихось кол по спілкуванню, там університетських якихось, ну, все одно це маленькі мікроорганізми, да? І є якісь історія, розвиток історії, якісь географія, якісь... Я вважаю, що вообще людина відповідає лише за себе, а за все суспільне нема колективної відповідальності. Mm-hmm. Колективна відповідальність – це якась ілюзія. Ну, це міф, якийсь, я не знаю. Кожна людина відповідає за себе. Коли ми, якщо розібрати нацистську Німеччину спочатку, от, коли вона зароджувалась, її можна розібрати відповідальність кожної людини в цьому процесі. От кожної на той час. Але загально, ну, загально це упрощення. Упрощення – це завжди хибна думка. Тобто, відповідальність, от судове засідання, суддя, да, він розбирає по суті справу, вникає в кожний елемент всього. І від сотні елементів він формує загальну картину і виносить своє рішення. Так само присяжні. Але не розібравши кожен елемент, ми не можемо загальну картину скласти. Тобто, все одно колективна відповідальність народжується від розуміння долі відповідальності кожного елементу. Ось і все. Тобто все одно... Така трагедія може повторитися, на вашу думку? Може, і більше. Це, звідки ми знаємо? Це, може, цвіточки. Я читав книжку «Історія пороха». І там в цій книжці, як порох, виникнення пороху і розвиток впливало одночасно на розвиток науки і всіх технологій, і на війни. І там така паралель, що чим кровопролитніші були війни, і тим краще розвивались технології. Тобто, якщо така трагедія може повторитися, вона допоможе чомусь розвинутися? Так ось, будь ласка, коронавірус. От є теорія, що це вивели ці люди, що це не природний вірус, а штучний. Вже загинуло скільки там мільйонів людей. От біологічна зброя. Тобто тоді треба було щось спалити людей в печах, їх кудись гнати, щось організовувати, логістика, куча людей. Зараз взагалі ти просто в воду кидаєш в якусь таблетку і вимирає там 5 мільйонів людей за день. А за що ви готові боротися? Боротися? Та я не за що не борюся, я просто дію. А відступувати, що ви готові? У мене, в принципі, самураї, типу. Мене, я роблю так, щоб ніхто не знав, що я це роблю. Типу, прийшов, щось робиш, зник, і навіть ніхто... Тому що це основна умова вижити, залишитись живим. А ті, хто борються, вони, ну, як правило, що таке бороти? Ну, я не збираюся ні з... Раніше я там підтримував цю концепцію, за що боротись. Зараз це слово в моєму словниковому запасі відсутнього, рідко потрапляю. Я не кажу, що я за щось борюсь. А відстоюєте що? Та нічого, я просто займаюся творчістю, творю, знімаю свої відео, так само інтерв'ю, от мене проєкт з інтерв'ю, типу, я просто кайфую від життя, мені... По суті, я роблю те, що мені подобається, досить комфортно себе почуваю і змінюю світ, і так само роблю те саме, щоб не повторилось таких там трагедій. Типу. Якраз боротись – це егоїзм, це гординя. Типу, тому що суть в тому, що
Якби кожен, якщо всі почнуть потрошку щось робити, то не треба ні з чим боротися, 90% тих проблем, які ми думаємо, що є, зникнуть. А виходить, не зникає, тому що майже всім байдуже, а є одиниці, які хочуть брати на себе весь тягар і думають, що у них є ресурси, сили одному змінити весь світ. І от вони борються. І вони, як правило, потім посттравматичний синдром, і вони потім стають злими або самогубцями, типа, от як дуже багато. Все, я за добро. Коротше, з крайності в крайності. Mm-hmm. Тобто для мене слово боротись, це я знаю, це людина або закінчить життя самогубством, або вигорить, або дві пачки цигарок в день, або стійде волосся, нерви, або родина знищена, він тут бореться, а в родині нема часу на дітей, дружину, там, все одно хтось страждає. Mm-hmm. Тому от це слово боротьба, це для мене синонім слова лох, Людина, яка захотіла щось робити хороше, але неправильний метод підібрала, і вона програє 100%. Ці для мене борцуни, це на прикладі України, от так само я, після Майдану, наприклад, багато людей, які там щось створювали, якісь проекти, щось боролись, робили, от я знав ще тоді, що вони всі програють, здадуться, і все одно зло переможе, тому що вони якраз налаштовані на боротьбу. Uh-huh. А не методично, не самим бути щасливими і поступово щось робити. От я розумію, що щось треба робити, і може, я роблю, і мені класно, якщо результат буде через 50 років. Uh-huh. Мене зараз не засмучує щось. Я розумію, що я сам нічого зробити не можу, і я сам хочу, і щасливе життя прожити, і мати час поспати, пограти в футбол, відпочити. Не думати ні про що. І щось робити. І воно неважливо. Ти відпочиваєш, і потім сам прилив енергії приходить, ти хочеш щось робити. Воно от саме приходить. Не хочу робити. Для мене важливо, коли я не хочу не робити нічого, мати можливість не робити. Угу. Тому що я розумію, що тоді я відновлюсь, і я зможу далі щось робити. Mm-hmm. І все. Головне, те, що я зараз прийшов до чого, це головний навик, який я в собі розвиваю, на чому я сконцентрований, це вміння чередувати напряження і розслаблення. Mm-hmm. Тобто попрацювати і розуміти, коли відчувати свій організм, тому що ми змушуємо мозком свій організм надриватися. Тобто в нас вже ми голодні, а там треба щось знімати, там якісь важливі штуки. Ми такі, та пофіг, перекушу чіпсами, сухий перекус, бутерброд, ще щось. І ми зраджуємо себе об угоду якимось псевдоважливим справам. В ітогі потім людина через 8 років в неї рак, язва желудка, куча проблем. І вона така, я ж тут боровся за вас всіх, я хворію. І всі такі отморозились, і ця людина бачить, що всім похер на неї. І вона включається жалость до себе, ах, я все життя поклав, щоб вам всім помогти, боровся за Україну, євреїв, геїв, будь-яке слово підставляєш, а вам всім на мене насрать, і ця людина стріляється, або деградує, або йде в депресію. Це 99% всіх борцунів, борчинь, які за боротьбу. Оте, що я спостерігаю навколо себе. Я зрозумів, що мене це вже не влаштовує, я ні за що боротись не буду, я просто живу своє задоволення, роблю те, що хочу, і це все одно приносить результат. Я попустився, що я месія, маю всіх врятувати, Україну, планету, галактику, не знаю, що ще там. А що вас радує? Я зранку прокинусь, покатаюсь на велике. Поїв торт зі згущенкою вафельний, випив чайку, послухав інтерв'ю Джо Рогана, або зараз цього Боумейстера слухаю. Потім помонтував щось, зняв, домовився, пішов в гості, пограв в футбол, пішов в гості до свого друга або іншого одного, з друзями зустрівся, поїхав в ліс, вигуляв собаку, почитав книжку, подивився щось. Дружиною потусувались, щось поробили,
посаджали, у нас тут під вікном грядка є, ми типу там щось посаджали. Ну, банальні речі, типу. Ну, от все, що. А яка ваша мрія? Так вона вже, ну, в мене вже немає ніяких мрій, я вже живу, як я мріяв раніше. Тобто, якщо ти живеш кожен день так, як мрієш, вже й мрії, що мрія, яка мрія? Остров хочу собі купити. І продавати громадянство, типу, свої правила. І от остров куплю, створю там свою конституцію і буду громадянство продавати, типу. Ну, або не продавати, дарувати громадянство. За що будете дарувати? А? За що? Просто так? Ну, з тим, кого люблю, хто мені подобається. Дякую. Мені було дуже цікаво. Мені теж. У мене все. Зупиняю зараз.